да, серпантины. Альпийский, швейцарский. Гор постекала вода, да? Туннельные серпантины. Швейцария. А как озеро называется? Знаешь? Берегу озера, ще підніжжі гори, там і люди живуть. Прикольно. Укнер. Укнер. Озеро Укнер. Укнер. Прикольне озеро таке. Все-таки у нас ям меньше на дорогах, чем у них туннелей. Отель Эден. А если две машины влазят? Дебил, блядь! Сука! Это баба стара сидела за рулем, бачишь? Хуйло, блядь! Пиздец! Вылезла, блядь, сука, пив машину на дорогу! Thank you.
сука, здала назад, блядь, ну не полностью, мандавуха. Да. Ну, ты думаешь, что такова машина сейчас зеркалом, блядь, зацепишь. Та я, блядь, посередині буду їхати дороги, нахуй. Хай як хотять, блядь. Война сплошна, штраф. Та немає. Дай не штраф, а автомат обліження пром. Я в Ріку, блядь, дальній, і пішли вони всі нахуй. Ага. І сигнал, блядь, на повну. Ні, ну поки не привикну. Ну тут спускати це ж піздець, якщо зараз дзеркало. Ну просто, блядь, ну. І ще ці на скалах ці виступи. Та ти вже, понятно, вкурив цю всю катавасію. Тут 30 надо їхати, блядь. Я 55 собі їду. Нас нормально. Машина входить в город. Нормально. Да, пиздец. Пиздец, коли ноги холодні, да? Тоді вже пиздец. А це ще... Адреналинчик. Полезный для сердца. Виступами такими. І тут торчить гостряк, там торчить гостряк. Прямо коло дзеркала. Да, я в Польщі думав, що, блядь, за вузько. Ну, ти думав, що в Польщі вузько? Да. Яка краса. Це все готелі на берегу озера. Бесплатно для нас, да? Туристів. Наплачується то, що там вже. Да, було б файно.